Теплого вересневого ранку усі ці люди зібралися на Толоку. Всі вони – учасники всеукраїнського маршу прибирання. І цього разу розчищатимуть узбережжя Дніпра на Хортиці. Перед роботою рятувальники нагадують правила пожежної та мінної безпеки. Запальники від гранат теж є вибухонебезпечні. І їх можна сплутати з будь-якими іншими предметами. Проводимо інструктаж з техніки безпеки спільно з ДСНС, тому що дуже багато вибухонебезпечних предметів нас знаходили після відходу води. Після інструктажу – роздача інвентаря. Активісти запасаються рукавичками, пакетами для сміття і водою. Працівники нацзаповідника кажуть, роботи вистачить усім. Після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, на острові оголилося близько 200 гектарів узбережжя. Весь непотріб, що роками ховався на дні, опинився на суші. Здебільшого це сміття або, скажімо, пляшки, часто биті. Це залишки рибальських знарядь минулих, це різноманітні сітки, павуки. Тобто сітки вони не розкладаються, вони капронові, і тварини можуть запутатися просто і загинути. Це залишки металевих конструкцій. Менше ніж за півгодини дехто з учасників вже назбирав по пів мішка сміття. Багато пластику, одяг, пластик, навіть одяг. Мені шкода, що багато от стаканчиків. Серед учасників Толоки як досвідчені еко-волонтери, так і початківці. Активісти кажуть, такі заходи – можливість провести час на природі і водночас зробити щось корисне. Кожен раз боляче дивитися, як багато тут сміття, і тим паче, якщо подумати про це як про тварин, які тут живуть, нам не важко витратити декілька годин і поприбирати тут. Це не обов'язково там, знаєте, прийти і весь день віддати свого життя на прибирання. Навіть якщо одна людина візьме пакет і прибере пляшки, наприклад, це також вже буде велика допомога. А ще таке спільні прибирання гуртують людей, впевнені активісти. Я думаю, варто кожному відповідати за навколишнє середовище, кожному до цього долучатися. Це дає найголовніший результат – нашу згуртованість. Ми всі разом і тільки так ми зможемо тил зробити надійним і комфортним для повернення наших військових. Окрім Запоріжжя, активісти проводять марш перебирання в інших областях України. Загалом планують зробити частішими території 5 заповідних локацій. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».